Людина не слова, а діла. Людмила Давиденко, яка планує йти до парламенту самовисуванцем за 208 виборчим округом, пообіцяла виконати всі передвиборчі обіцянки її трагічно загиблого чоловіка. Я маю намір бути людиною не слова, а діла, як започатковано було Валерієм Миколайовичем. Я вирішила, що буде несправедливо і в його пам'ять, і нечесно перед тими виборцями, які за нього голос віддали, не довести до кінця ті справи, які він розпочав, і не реалізувати ті обіцянки, які він давав. Людмила Давиденко відвідала село Липове на Телелаївщині, де познайомилася з людьми та розповіла про свої політичні плани. Ця проста і своя жінка, яка родом із Бахмачини, до цього ніколи не була в політиці. Я до цього часу ніколи не була публічною людиною, і дуже рідко мені доводилося виступати перед такою шановною публікою, як наші виборці. Вона не належить до класу політичних пройдисвітів, які можуть годинами розповідати про манну небесну і в результаті не зробити нічого. Проте щирість цієї жінки одразу оцінили місцеві жителі села Липове. Якщо вона буде робити те, як і робив її чоловік, то це хорошо. Впечатлила, щира, чуйна така. Будемо на неї підтримувати, будемо віддавати голос, я так думаю. Я вважаю, що це достойна людина свого чоловіка, царство йому небесне, дуже добрий був чоловік. Я думаю, що вона виконає всі свої обіцянки. Проста, надійна, своя. Такими словами селяни розповіли про перше враження від Людмили Давиденко. Саме на неї вони покладають свої надії стосовно повернення на округ депутата від народу, депутата, який чутиме своїх виборців. Thank you.